Десятеро волинян захворіли лаймобереліозом через укуси кліщів. Це хвороба, яка повільно вражає нервову систему. Перший її симптом проявляється за три тижні після укусу. На тілі з'являється червона пляма, а навколо неї кільце. Вже пізніше виникають і інші симптоми: болять суглоби, підвищується температура, мігрень. Троє волинян захворіли ще небезпечнішою хворобою кліщовим енцефалітом. Це інфекційне захворювання, що поражає центральну нервову систему запалення мозку. Якщо так по -про простому говорити, особливо активні кліщі навесні, проте і влітку на природі потрібно бути обережними, стверджують медики. Рекомендують носити закритий одяг, вдягати шкарпетки та головний убір. Якщо кліщ вже присмоктався до тіла, не радять вірити народним рецептам і самостійно видаляти паразита. Кажуть, можна помазати любим маслом, щоб він задихнувся, і відпав. Ну рідко буває, що він відпадає. Коли він вже проник глибоко, то він вже не, не відпаде. Постраждалим від укусу кліща необхідно звернутись до місцевої амбулаторії чи поліклініки. Там спеціалісти зможуть безболісно видалити комаху. А ще після цього варто звернутись до інфекціоніста.